Монтаж фан-зони розпочався 28 травня та тривав 9 днів. Натомість демонтувати футбольний майданчик заплановано за кілька днів. Вже нині комунальники бачать, що усі зелені газони у фан-зоні знищені. Оновити їх неможливо. Їх необхідно створювати з нуля. А це справа марудна та тривала. Займе 4-5 місяців. Цей газон, що існуючий, його треба переорати, потім скультивувати, засипати землі торфу, і потім знову скультивувати, закаткувати і спрофілювати відповідно, потім аж траву засівати. Звичайно, можна було застелити готовий газон, але він, попри те, що якісний, коштує дорого. Метр від 60 гривень і далі. Напередодні створення фан-зони спеціалісти гадали, що робити з газоном. Вирішили на користь вболівальників. У нас були опції або закривати їх всіх спеціальним покриттям, а це коштує немалих грошей, або залишити так, як є, а після цього відновити газони. Наше рішення є правильним, тому що ми бачили, що після тривалих перелітів чартерними рейсами гості з Європи, в тому числі, просто відпочивали на наших газонах, оскільки тварини не можуть зайти на фан-зону, газони чисті. Можна відпочити, посидіти. Скільки наразі коштуватиме відновлення благоустрою після демонтажу фан-зони, невідомо. Мовляв, рахуватимуть фахівці вже на початку липня. Спеціальна комісія, ми запрошуємо туди незалежних експертів із Національного університету Львівська політехніка і, звичайно, з райадміністрації. Буде складено дефектний акт стосовно того і стосовно елементів благоустрою і газонів. Відповідно, при потребі буде проведений тендер і визначено підрядника, який буде відновлювати елементи благоустрою. Утім, комунальники наголошують, новий зелений газон на проспекті Свободи коштуватиме більше 100 тисяч гривень. Аби створити новий зелений газон на проспекті Свободи, необхідно понад 500 кілограм насіння трави, тонни чорнозему та постійний полив. На щастя, усі витрати проводитимуть не з міської скарбнички, а з кишені УЄФА. Всі ці видатки фінансуються УЄФА, тобто жодної копійки фактично з міських бюджетів на ці проекти не витрачено. Окрім газону, більших пошкоджень на ділянці вболівальників наразі не виявлено. Володимир Моїсеєв, Володимир Квітковський, наш репортер.